Итак, доброго дня, сегодня готовился ты медведь. Для тела стига же пропунтовані, пошпакльовані і дубі. Потім ми її перефарбуємо фарбою латексовства. Підійшов до нас тільки. Відповідно, берем і фарбуємо. Валік де 20 карт, ми продовжуємо ще. Зразу подивляйте, чи не мене менше мрії, для того, щоб потім не було видно відвідку. І так, це той, коли нас вам жодна була висока, почнемо закатувати відвідку. Я закатую маніку. Вот сіде 16. Як бачите, ілімент катається дуже скоро, в принципі, ніяких таких нюансів не мене, просто брати закатувати стіну, після повного висихання можна наносити самий ілімент. І так, після того, як у нас вже самий ілімент висок, який ми катали валіку, зараз почнемо наносити самий другий шар ілімента, наносимо його, звичайно, шпателем. Для цього нам насамперед потрібна шитявочка, щоб отрати, що шпателем завжди чистити. Так як ми, ілімент у нас не великий, я беру завжди, що менше від речі не рух, зручніше наносити. І так, відповідно, починаємо наносити. Наносити великими ділянками і зразу вимирю рух. Так, ділянка на нас залишиться таку велику, зараз вертаємося і приклажуємо. Беремо зразу, починаємо його приклажувати. Матеріал приклажуємо різні сторони, для того, щоб укладати малюнок. Thank you.
Я до этого довелось мы продолжим дальше.